Жарко і ще спекотніше. Циклон літньої прохолоди дав містянам трохи перепочити. І на термометрах знову високий плюс. Утім, криворізькі вулиці залюднені як ніколи. Класичний набір для порятунку від спеки у містян готовий. Люблю кушати морожене, пити воду і знаходитися в тіньку. Ходимо купатися на кар'єр, п'ємо холодні напітки. Можна поїхати як на річку, турбази на річку. Відпочиваємо, намагаємось довше знаходитись на вулиці, дихати свіжим повітрям. Просто не виходимо раніше, 12, але тут прийшлось. Ховаємося в тіні, більше ніде. А де ж тут ще можна заховатися? Більше ніде не заховається. Пляжа такого нема, щоб десь покупатися нема. Містов ніяких нема тут таких, щоб кудись ілі поїхати, і в дане время нікуди ж не поїдеш. У пекельні години з 12 до 16 на вулицю зась радить сімейна лікарка Оксана Пенькач. До того ж, каже, слід принагідно не забувати, що наразі кондиціонер – наше все. А шанувальникам агрофітнесу слід обмежити перебування на осонні. Дуже багато в мене пацієнтів, не дивлячись на військові дії, всі їдуть на городи, дачі, сади і все інше. То в мене до них рекомендація, звичайно, працювати, якщо вже невимовно є потреба, працювати або вранці, або ввечері і, звичайно, враховувати повітряні тривоги. Вода у тренді під час спеки. Це стосується не лише місцевих водограїв. Вирушивши до міста, стомлені спекою містяни мають пам'ятати про живильну вологу. П'ємо лимонад. В холодильнику водичка стоїть холодна. П'ємо мінеральну водичку. Проте у спеку ранок не з кави. Такий лайфхак від сімейних лікарів. Бо ж кава не замінює воду. Особливо слід пам'ятати про це гіпертонікам, яким лікарі взагалі не рекомендують зараз кавувати. Мохіто і чай теж не водозамінники. Не рекомендують у спеку споживати важку їжу, типу жирного м'яса чи пельменів. І пити, пити, пити. Раніше це було там 2,5 влітку, літр або 3 літри. Але можу сказати, що за потребою, якщо треба більше, то можна випивати більше. Але це не стосується пацієнтів, які мають захворювання серцево-судинної системи. Треба пити багато, тому що ми дуже багато з потом, з диханням, коли дуже жарко, то втрачаємо багато рідини, треба поповнювати. Просто додавати води – така проста і дієва панацея від спеки допоможе уникнути зневоднення, каже лікарка. Зневоднення небезпечне тим, що воно погіршує прояви теплового удару, і людина може знепритомніти, її стан може бути важким через це. Вона потім це обов'язково треба госпіталізовуватися, обов'язково лікування у стаціонарі, тобто просто вдома відпоїтись так не вийде. Тому обов'язково мати при собі бутильовану водичку, щоб вона була без льоду, тобто щоб вона була кімнатної температури або навколишнього середовища, краще не охолоджену, для того, щоб запобігти захворювання на фоні охолодження. Синоптики кажуть, завтра по Дніпропетровщині дощитиме. Утім, прохолоду це навряд чи принесе. На завтра, 29 червня, очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, день по місту і місцями по області невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 15 до 20, в день до 30-35 градусів, звичайно, що тепла. Літо в повному розпалі прогнозують і на початок липня. Схожий температурний режим, але малохмарна погода без опадів збережеться і 1 липня. На 2-3 липня очікується погода без опадів вночі 12-17, в день 27-32 градуси. Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.